Мої вітання телеглядачам «Поділля Центр» в прямому ефірі «Тема дня». У студії для вас працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. Говоримо ми сьогодні про те, що у замковій колонії Ізяслава протестують в'язні. А почались протести 22 січня. Частина протестувальників голодує, а частина вдалася до самоушкодження. Що саме вимагають засуджені, в яких умовах перебувають, бачила наша знімальна група. На час 2 лютого, саме у п'ятницю минулу, ми були там. Що ми там побачили у наступному сюжеті? Як далі розгортались події, вже в коментарях у цій студії. Ця камера під посиленим контролем у колонії з посиленим контролем. Сюди потрапляють довічно ув'язнені вбивці і гвалтівники, які порушили внутрішні правила установи. Зараз тут перебувають шестеро чоловіків. Усі протестують проти побутових умов та встановлених у колонії правил своїми методами. Валерій Петровський і Павло Криконов порізали собі вени на руках. Ну, рапорта, уніження, вот, угнобення, медицина. Що ще у нас тут? Питання, умови, ну і далі тому подобне. От, до чого доводять. А Андрій Маляренко намагався повішатися. Я вчора от вішався, мене доводять до цього. От я вскривався. Я вже не знаю, що мені ще робити, що як мені взагалі, ну я вже не знаю, мені вже родні плачуть, я не можу ні домой не позвонити, ні матері не сказати, ні отцу не сказати, ні поздравити їх ні з праздниками, ні з чим. Я не можу нікуди дозвонитися. Мене гнобять тут, мене закривають в яму, я з ями не вилазю. Такими методами засуджені, кажуть, протестують проти невідповідних побутових умов у камері та знущань і висувають свої вимоги. Доведення конкретно адміністрації, конкретно начальство. Требуємо, щоб воно, ну, відсторонили їх відсюди, взагалі, уволили. Адміністрація на поступки не пішла, тож в'язні 22 січня оголосили голодування. Офіційну заяву про акцію протесту в такий спосіб подав лише Валерій Петровський, решта голодують неофіційно. Каша сирая, грязная, без жира. С тараканами. Ну все, ужас. Старшого кухаря їдальні Миколу Цибульського звинувачення проти тарганів у каші обурюють. Засуджений запевняє, їжа свіжа, смачна, якісна і ніяких тарганів. Це хворі люди, що я можу сказати. Я відповідаю за своєчасне і якісне приготування їжі. Що їжа придатна для споживання, підтверджують інші засуджені. З кожним годом колонія міняється тільки в лучшу сторону. Оцей чоловік, який загалом перебуває в місцях позбавлення волі 26 років, запевняє, харчування в колонії добре, а умови пристойні. Я сиджу вже у 26-й рік по порівнянню з іншими учреждениями. То тут можна знаходитися роками, і з здоров'ям буде все нормально. На інших учреждениях, там у них намного хуже. Це точно. Начальник колонії Олександр Новосядлов каже, заколотники таким чином намагаються тиснути на адміністрацію. Їхні основні вимоги – це надати їм незаконні пільги, зокрема, слідувати по всіх дільницях безперешкодно, отримувати заборонені предмети, мається на увазі алкогольні напої, наркотичні засоби, мобільні телефони. От. Ми, відповідно, згідно законодавства, не маємо права цього їм надати. Тим часом протестувальники продовжують голодувати та завдають собі далі каліцтв. Коли від суїцидів наглядачі в'язнів рятують, то припинити голодовку не мають права. До того часу, поки суд не винесе рішення годувати їх примусово. Ситуацію, яка склалася, сьогодні нам коментуватимуть Іван Брошко, заступник начальника Центрально-Західної міжрегіональної управління з питань виконання кримінальних покарань та пробації Міністерства юстиції. Пане Іван, доброго дня. Добрий. Та Олександр Новосядлов, начальник державної установи, замкова виправна колонія номер 58, полковник внутрішньої служби. Доброго дня. Я ще хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тому ви можете долучатись до розмови, ставити свої питання, номера телефонів у студію ви бачите на своїх екранах. Отож, давайте розпочнемо. Розкажіть, яка ситуація зараз? Ще раз добрий вечір, пані Юно. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Щоб коментувати ситуацію, я коротко веду курс, що і хочу проінформувати, що Центрально-Західне міжнаціональне управління, воно утворилося наприкінці 2016 року в процесі реформування пенітенціарної системи України. Дане управління об'єднує три області – це Хмельницька, Вінницька та Чернівецька. І на даних теренах даних областей дислокується 15 установ виконання покарань. В межах Хмельницької області є 4 установи виконання покарань та Хмельницький слідчий ізолятор. Як уже було зазначено в ролику попередньому,
58 установа, це державна установа, є установою максимального рівня безпеки. Чому максимального рівня безпеки? В даній установі відбувають покарання особи, яким смертну кару замінено довічне позбавлення волі, які засуджені на довічне позбавлення волі, які скоїли тяжкі та особливо важкі умисні злочини. І терміни відбування покарання там доволі значні, починаючи від до кінця власного життя, ну і там 15-20 і більше. На даний час в установі утримується 240 засуджених, з яких 114 засуджені на довічне позбавлення волі. Що стосується безпосередньо даного ролику? Да, дійсно мав такий факт, що 23 січня на адресу міжнародного управління надійшло повідомлення про те, що деякі засуджених відмовились від вживання їжі, яка готується в їдальній установі. Я на це хочу наголосити, тому що відмова від вживання їжі, яка в їдальній установі приготувалася, не перешкоджувала деяким із них вживати їжу, яку отримали в посилках та мандировках. Тобто ви зараз говорите відкрито про те, що ці ув'язнені, які відмовились від їжі в їдальні, вони споживали іншу їжу. Просто мені важливо знати, чи це факт встановлений, я чи це припущення. Констатую той факт, що на момент, коли ми отримали дане повідомлення, ряд засуджених, які відмовились вживати їжу, вживали ту їжу, яку вони отримали в посилках і передачах. І поряд із тим, деякі з них ще продовжували, у нас є це документальне підтвердження, отримувати посилки і передачі з дому, чи від своїх близьких і рідних. Що стосується безпосередньо це умов харчування. Мені сподобалось, скажімо так, імпонує критика начальника їдальні про те, що не відповідає дійсності. Тому що усе, комунальне побутове забезпечення та харчування засуджених організовано згідно норм чинного законодавства. Передбачено статтями Кримінально-виконавчого кодексу, це що стосується комунально-побутового забезпечення, а харчування затверджені постановою Кабінету міністрів номер 336. Воно усі видачі їжі, я теж хочу наголосити, подаються в готовому вигляді. Їх проходять термічну обробку і подаються згідно тих норм, які зазначені даною постановою. А який раціон у ув'язнених? Раціон самий різноманітний. Щотижнево визначається меню розкладка, визначається сніданок, обід, вечеря, згідно норм по кожній категорії особи. Дане меню розкладки затверджується начальником установи, згідно якої подаються всі продукти. Продуктами установа забезпечена понад на 60 діб, це як мінімум на 60 діб. І в разі, якщо якогось продукту не вистачає, ну таке також може бути, є норми заміни, де один продукт може замінити на інший. М'ясо, риба, овочі, борошно. Якщо є необхідність, можна дати повний перелік. Дякую. Тож, яка ситуація на сьогодні? На сьогодні, я думаю, ситуацію прокоментує начальник установи. Він щойно приїхав з установи і дасть повну обґрунтовану відповідь. Пане Олександр? Да. Добрий вечір, телеглядачі, пані Юно. Ну, ситуація на сьогоднішній день в установі складається таким чином. От. На сьогоднішній день засуджені, які не вживають їжу, яка готується в їдальній установі, їх таких 7 засуджених. Ми на сьогоднішній день з ними проводимо повний комплекс правороз'яснювальної роботи. Вони перебувають під постійним цілодобовим контролем медичних працівників. Ну і відповідно з ними працюють максимально психологи наші. По деяким засудженим, так як Іван Михайлович тільки що розказав, дійсно деякі засуджені з цих мають можливість вживати їжу, яка надходить їм у посилках і передачах. От. Ми на сьогоднішній день фіксуємо це, не забороняємо рідним, якщо воно надають ці передачі, і приймаємо, і вони доходять до засуджених. Разом з тим, в зв'язку з тим, що деяким засудженим все ж таки є ознаки погіршення стану здоров'я, от, відповідно до висновку лікаря, і в тому числі не тільки лікарів нашої медичної частини, ми залучаємо і медичних працівників із центральної районної лікарні, і інших медичних працівників. Визначено, скажімо так, клопотання до суду відповідно до 116 статті Кримінально-виконавчого кодексу щодо розгляду питання щодо можливого примусового годування. Ну, в загальному питання ставиться одне, щоб зберегти стан здоров'я вказаних засуджених. На сьогоднішній день визначено судом 5 постанов на примусове годування вказаних засуджених, відповідно до яких ми і проводимо
заходи медичні. Це все відбувається виключно тільки під контролем медичного працівника, ну і відповідно за його вказівкою. А чим мотивувався суд, коли все ж таки призначав примусове годування, якщо ви говорите, що майже всі з ув'язнені, які оголосили голодування, все ж таки мали змогу харчуватись з власних ресурсів? Да, поясню слідуюче. От, дійсно, я, так як я вже і доповів, що ряд засуджених, це не всі, звичайно, засуджені з цих семи, ну, більша, переважна більшість, отримують посилки передачі і з них харчуються. Але враховуючи, що в посилках-передачах надходять не весь перелік продуктів, ну, мається на увазі і вітаміни, і там інші продукти харчування, відповідно, і зменшується певний, ну, погіршується, є ознаки щодо погіршення стану здоров'я. Порядок щодо подання до суду, визначення цього, визначений виключно, так як я сказав вище, статтею 116 Кримінально-виконавчого кодексу. От, відповідно, теж хочу зазначити, це нова норма на сьогоднішній день, вона вступила в дію буквально в минулому році. Так. От, відповідно, до неї ми і працюємо. Суд мотивується виключно тільки за результатами медичних показників вказаних осіб, ну, відповідно, за клопотанням, в тому числі, медичних працівників. А виконуються вони обов'язково чи вже по ситуації? Ну, я хочу так довести теж до суспільства, що виконуються. Я не можу так говорити, в дійсності по кожному випадку воно окремо розглядається. Тобто все ж таки по ситуації? По ситуації. Суд визначає спосіб, як це проводити, і, відповідно, медичний працівник проводить. Ну, питання щодо примусового годування. Але хочу зазначити, що при кожному випадку засудженому пропонується самому вжити їжу. От, і в більшості випадках, дякуючи Господу, вони самі приймають таке рішення, щоб приймати їжу, щоб не проводити, ну, скажімо, таку специфічну процедуру. Пане Олександре, але на сьогодні протест голодний цей ще триває? На сьогоднішній день скільки ще триває. Чоловік голодує? От, буквально на дану хвилину. От, залишилося ще 7 засуджених, які не вживають їжу в установі. Угу. Ну, самі не вживають їжу в установі. А було 10, так? Було 10 засуджених. Ну, в результаті проведення заходів правороз'яснювальних, психологічних та інших, от, залишилося 7 засуджених, інші почали вживати їжу самі. А в них було рішення суду про примусове годування чи ні? В деяких були. А в деяких і не було. Дякую. Ми ще очікуємо на скайп зв'язку координатора програм Харківської правозахисної групи Андрія Діденко. Ось, і коли вже ми налагодимо зв'язок, то ми обов'язково вийдемо в ефір. Але хочу запитати тепер ще вас, які ж вимоги були все ж таки в протестувальників і чому цей протест взагалі мав місце у Колоні? Ну, з ролика ви вже самі бачили, який був попередній, що... Там було зазначено, що хочуть ув'язнені отримати пільги, які не є законні. Так, пільги, які не є законні. Дивіться, давайте розберемося по порядку по ролику. Спочатку особи зазначали про те, що їм забороняють спілкуватися з рідними і близькими. Це не відповідає дійсності. Є контролюючі органи, які можуть перевірити, будь ласка, приїжджають рідні, близькі, є побачення, які надаються. Зазначалось про те, що їм не надуть можливості спілкуватися, телефонувати. Також не відповідає дійсності. Засуджені можуть спілкуватися в установі як таксофони, як мобільні телефони. Пане Іван, я вас переб'ю, перепрошую. Ми спілкувались, коли наша знімальна група там була, і були різні думки. Когось все влаштовувало, когось щось не влаштовувало. Але на якомусь ґрунті цей же ж протест зародився. І ще дуже цікавить питання, що ці ув'язнені, вони все ж таки зазнали фізичних до себе... І хотілося б почути, як взагалі в колонії, ну, такого режиму вони... Дякую, що вони перебили. Да, вони мали таку можливість. Дякую за запитання, але хочу закінчити свою думку для того, щоб було зрозуміло. Прошу, дуже добре. Тобто, як я вже зазначив, побачення дозволяється, передбачені і вони виконуються. Телефонний зв'язок надається, як мобільний, так і стаціонарний, будь ласка, але за кошти засуджених. Те, що вони зазначають про те, якщо що... Якщо засуджених немає коштів, за кошти родичів. А якщо в родичів немає коштів?
засуджений може працювати і заробитися. Ми таку можливість також надаємо. Дякую. Всі умови створені, тим більше, що кримінально-виконавчим кодексом передбачено про те, що якщо раніше було виправні колонії, це був обов'язок засуджений працювати, зараз своє право. Хочу працюю, хочу не працюю. Дякую. Тобто всі можливості для засуджених є. Що стосується, що як було зазначено на яма за кожний рапорт, тобто рапорта, я теж поясню, щоб було зрозуміло телеглядачам і всім, що рапорта це застосовується адміністрацією, це фіксація порушення засудження в разі її фіксації. І окрім того, є кримінально-виконавчий кодекс, закон, яким користується як адміністрація установи, так і засудження. Є стаття 107 кримінально-виконавчого кодексу, яка зазначає як і права засуджених, так і обов'язки. Якщо засуджений якесь має право не виконує, і воно не виконується адміністрацією, він має право його вимагати, він може звернутися до уповноважених представників силових структур або наглядових для того, щоб вимагати виконання його права. Проте є обов'язки, які також засуджений має виконувати. Ну давайте будемо реалістами. Якщо ми щось вимагаємо, ми маємо виконувати щось. Один з обов'язків це забороняється категорично наносити собі за допомогою будь-яких сторонніх предметів, чи зупинення, чи засуджених, чи неушкодження. Тобто засуджені вже свідомо йдуть на невиконання при тому, що вимагають певні права. Ну, тут є ситуація. Більш того, один з цих засуджених виступав, ну, я підняв довідку, я прізвище не буду називати за тисячне міркування, але ми проаналізували, що він протягом минулого року наносив собі 17 це неушкодження. Тобто є один із цих засуджених. Один, самостійно. Ну, давайте будемо реалістами. Якщо питання, якими методами він це робив, якщо, ну, по-перше, колонія, ну, суворого, посиленого, так, режиму, а по-друге, ну, наскільки я знаю, ну, не звідки вони беруть оці методи, там, не колюще, режучі предмети, там. Дозвольте, я поясню, оскільки, да, самим дорученням по кожному факту проводиться службове розслідування. От. Щоб розуміли таке питання. Якщо засуджений хоче нанести собі члену ушкодження, він, ну, скажімо так, знаходить будь-який спосіб для цього. От. Ну, перш за все, потрібно зазначити, чому він це робить. От. В більшості випадків от, все це робиться, тим більше ці засуджені, що і в сюжеті вони, ну, давали певне інтерв'ю. Більшості ці засуджені здійснюються для того, щоб, скажімо так, привернути до себе увагу. От. В тому числі, особливо, коли є журналісти, правозахисники, вони це здійснюють для того, щоб показати певний негативний резонанс в суспільстві, що якоби до них застосовуються погані умови утримання, там, притягнення до дисциплінарної відповідальності, так як вони ґрунтуються, що незаконно. От. Відповідаючи на те питання, як і чим наносять собі члени ушкодження, можна відповісти дуже просто. На сьогоднішній день законодавством дозволено засудженим, ну, в тому числі саме такий поширений спосіб, це станки для гоління. От. Засуджені мають право згідно законодавства повністю ними користуватися, мати при собі і зберігати. Відповідно, розламуючи цей станок, вони наносять собі сегментом леза такі члени ушкодження. Як правило, ці члени ушкодження більше носять такий фактор демонстративності. От. Ну, з одної сторони, слава Богу, що немає таких критичних, скажімо так, ран. От. Правильно от сказав Іван Михайлович, що аналізом нашим не всі засуджені в нас такі. От. Якщо проаналізувати, практично це одні й ті самі засуджені, які здійснюють такі дії. От. Якщо говорити про те і характеризувати тих засуджених, які на сьогоднішній день не вживають їжу, от, правильно також було відмічено і в сюжеті, що це засуджені нашої установи, які являються злісними порушниками. Тобто за ними це не вперше. Так точно. Пане Олександре, я вас переб'ю. Дякую. У нас на зв'язку вже пан Андрій. Давайте послухаємо ще його. А в нас на зв'язку Андрій Діденко, координатор програм Харківської правозахисної групи. Добрий вечір. Чи ви нас чуєте, пане Андрій? Пане Андрій? Немає зв'язку, давайте зачекаємо ще, а поки що повертаю вам слово. І хотілося б також поговорити про те, чи ви зазначили, що психологічну підтримку засуджені отримують, так? Так, так. Да. Якісь висновки робляться, і ще про фіксацію самих порушень, як вони фіксуються, тобто яка доказова база до тих всіх слів, які сьогодні були озвучені, маєте? Згідно на сьогоднішній день законодавства,
От, ну, так трошки окреслив вступом в силу кримінально-процесуального кодексу нового. От, на сьогоднішній день, якщо є такі дії засуджених, ми відповідно їх фіксуємо. От, повідомляємо органи прокуратури для контролю як наглядова інстанція і відповідно органи поліції. От. Якщо є така ситуація, що засуджений наніс собі шкідливе ушкодження, скажімо так, повністю розслідування здійснюють працівники поліції. От, відповідно, по результатам приймають рішення, чи можливо внесення в єдиний реєстр досудових розслідувань, чи можливо немає підстав таких. От, за останній, скажімо, рік, чи навіть і два, таких, скажімо, фактів, що було би прийнято працівниками поліції, слідчим, рішення щодо внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань не було в нашій установі. Пане Іван, скажіть, по області така ситуація перша, тільки в Ізяславській колонії, чи взагалі як часто це трапляється? Ну, хочу відмітити, що така ситуація в Хмельницькій області трапилася лише в Ізяславській колонії. Але, оскільки я володію статистикою не тільки по одній установі, а по області і загальнодержавній, то такі випадки трапляються періодично в ряді інших установ. Тобто є певна категорія осіб, які, враховуючи певне чимось незадоволені, для того, щоб, як вже було значно, привернути увагу або вимагаючи якихось для себе певних привілеїв, вживаються таких заходів. Звичайно, по кожному даному факту воно перебуває на контролі. На контроль міжнаціонального управління, ми відслідковуємо ситуацію, наші працівники виїжджають, вивчають також, щоб не було однобічного вивчення питання, тому ми доповідаємо вищестоящі органи Міністерства юстиції, і за результатами кожного факту у нас відповідно проводиться службове розслідування. Також на дане питання звернула увагу і прокуратура, що повідомили нам там, далі у коментарі. Умови утримання засуджених в казній колонії, вони не гірші, ніж умови утримання в інших колоніях області, але і в цілому по державі також. Дійсно, в даний час 10 засуджених не вживають їжу, відмовилися від вживання, висувають певні вимоги до адміністрації колонії щодо пом'якшення режиму їх утримання. Наразі судом місцевим, Ізяславським судом, прийнято рішення про примусове годування 6 таких осіб. З вказаних питань прокуратури проводиться перевірка. По закінченню можна буде зробити якісь висновки і більш детальні коментарі дати. У минулому році проводили перевірку, рік назад скаржилися засуджені на утримання на температуру, на дотримання температурного режиму. Особисто ми виїжджали, брали певних фахівців, відповідальних за дану сферу, зокрема, санстанція, як раніше вона називалась. Була температура і близько 10-12 градусів. На сьогоднішній день там проведені ремонти адміністрацією, і заради об'єктивності хочу сказати, що температура на даний час відповідає встановленим вимогам. Шановні пане Іван, пане Олександр, що ж далі? Хто ці люди? Вони заколотники, вони будуть і далі утримуватись у окремих умовах. Що далі буде з цими людьми, якими ви вважаєте, що неправомірно потребують для себе окремих прав? На подальше відповідно ми за ним будемо контролювати, так як я вже попередньо говорив, перш за все це здоров'я людини. От, відповідно, будемо проводити роботу відносно них щодо направлення на до правомірної поведінки. От, як ми бачимо вже з тенденцією, що більшість, вже деякі засуджені. Що ці в'язні не перший раз? Так, ці в'язні засуджені не перший раз вчиняють, вдаються до таких дій. Правильно було і відмічено і прокуратурою, працівниками прокуратури, та й я хочу доповісти, що в більшості це все робиться цими засудженнями для того, щоб шантажувати в деякій мірі адміністрацію, для того, щоб їм надали незаконні пільги. Я почула вас, у нас лишається декілька хвилин ефіру, все ж таки давайте почуємо пана Андрія. Добрий вечір. Чуєте, пане Андрій, нас? Так, слухаю вас. Дуже мало часу, буквально 3 хвилини. Скажіть, будь ласка, ви як організація фіксували порушення прав ув'язнених у замковій колонії номер 58? Так, дійсно, так, я правозахисна група фіксує порушення прав людей і замкових колонії, починаючи з 14-го року. Далі, в 2014 році ми знайшли тиску засуджених, в тому числі Рустема Давлєтова,
інших, які утримувались в камерах, де мають утримуватися засуджені до довічного позбавлення волі. Тобто тих людей, які скаржилися на діяльність персоналу, і замість того, щоб реалізувати їхні права, їх просто-напросто переховували в камери утримання засуджених до довічного позбавлення волі. Ви це зафіксували. Але принаймні те, що можна говорити зараз, стосовно замку виправної колонії, то я вам скажу, що кожну зимку піднімається це питання. Тому що кожну зимку починається проблема у тих людей, які там утримуються. Бо реальна температура утримки – це 11 градусів Цельсія. І коли починається зима, то люди починають мерзнути, починаються проблеми. Пане Андрій, я зрозумію, ми почули вас. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, та ситуація, яка зараз, як має вирішитись? Вона типове вирішення цього питання – це тих осіб, які скаржаться, їх перевозять в інші колонії, як це сталося з Рустемом Давлетовим. Потім починаються кримінальні переслідування стосовно тих осіб, які скаржаться в судовому порядку. А взагалі на державному рівні це питання досі не вирішено. Дякуємо вам дуже, пане Андрій, за те, що сьогодні долучились до нашої розмови. Шановні пане Іван, Олександр, прокоментуйте, будь ласка, ситуацію. Я почну коментувати. Я почну з температури. Давайте не реалістами. Такі факти, в принципі, були. Ми їх фіксували в минулому році по кожному проводу службового розслідування, але вони були не постійними, а як виняток. Системи трохи застаріли, де вони коли були від зриву. Навіть в нашій міській мережі також буває таке, що відключають тепло. Є прорив, треба його поремонтувати і привести до відповідності. Через це, можливо, такі були факти. В цілому, це було в ролику прокуратури, все, а в цілому такі випадки немає. Ми провели відповідні регламентні ремонтні роботи, і температурний режим повністю відповідає тим нормам, які передбачені. Що стосується утримання, то на це питання, думаю, дасть Олександр Володимирович відповідь. Одне тільки питання. Скажіть, будь ласка, є думка саме від Харківської правозахисної групи, щоб те приміщення, яке маєте, його взагалі, саме із Ізяславської колонії, що його взагалі неможливо протопити, оскільки воно має такі... І піднімалось питання про те, щоб її взагалі перенести. Зараз точиться про це розмови? Таке питання, за моєю інформацією, сьогодні на розгляді не перебуває. Дякую, пане Олександр. Да, я би хотів би пояснити, що на сьогоднішній день в установі повністю створені умови, які відповідають, перш за все, стандартам, які передбачені законодавством. Питання піднімалося і Андрієм Діденком, і в якійсь мірі і працівники прокуратури відмічали, що в минулому в нас були певні проблеми щодо теплового режиму. Це більш пов'язані вони з технологічним питанням, і дійсно вони були доволі короткі. Всі ми, правильно сказав Іван Михайлович, техніка, вона має свойство ламатися, відповідно, потрібно найкоротший термін налаштувати. На сьогоднішній день питання теплового режиму в установі взагалі не піднімається, тому що воно на належному рівні. Я думаю, це могли і працівники, скажімо так, і журналісти, і правозахисники, тим більше ми запрошуємо дуже часто громадськість до нас, щоб це відмічалося. Тим більше нас перевіряє практично систематично працівники прокуратури в цьому напрямку. На сьогоднішній день питання теплового режиму взагалі не стоїть. Колонія забезпечена повністю паливом і все працює. Пане Олександре, то ми можемо сьогодні сказати, що права ув'язнених у замковій колонії номер 58 не порушують? Це можна сказати, скажімо так, твердо, що питання щодо порушень прав засуджених в нашій установі замковій не стоїть. Тим більше. Пане Олександре, я перепрошую, я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли у нашу студію. Питання ми будемо тримати і далі на контролі. Наш час на сьогодні ефірний вичерпано, тому на сьогодні я вам кажу до побачення. Вже завтра о 19:20 зустрінемося у темі дня у цій студії.